Вчора він завершився прийняттям відповідного рішення. Що стосується подальших дій, вони також входили в Що площину стосується подальших дій, вони також входили в площину демократичну, тому що верховенство права демократичну, тому що верховенство і права, дотримання законів України є обов'язковим для всіх. дотримання законів України є обов'язковими для всіх. Сьогодні Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна Сьогодні вже встановлюється новорічна йопта. йолка